Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо, що дивитесь. В найближчу годину з вами працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви з нами. Говоримо сьогодні про те, чому українці продовжують слухати російську музику, про те, як ці історії завершуються не лише скандалами на шпальтах газети, а й прямісінько у поліцейських відділках. І у військкоматах, до речі. Отже, чоловікам, які голосно слухали російську музику і агресивно поводилися, видали повістки. Про це повідомили у патрульній поліції. Інцидент стався у Львові. Молодики у рейндж-ровері насолоджувалися піснею російського співака Григорія Лепса, який підтримує війну проти України. І в'їзд, якому, до речі, заборонено в Україну. Їм зробив зауваження перехожий. У відповідь хлопці напали на чоловіка. Він звернувся до правоохоронців, після чого порушників затримали. Давайте подивимося, як це було. Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську. Ти можеш нахуй? Москальську музику. Я дуже вибачаю за свою поведінку. Вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. А от у Одесі компанія дівчат у закладі розважалася під пісні гурту «Руки вверх». Їм зробили зауваження і розгорівся скандал. Дівчата стверджували, що від того, що вони перестануть слухати цю музику, нічого не зміниться. Натомість перехожі намагалися довести, що ці виконавці підтримали війну Росії в Україні. І не потрібно просувати і популяризувати їхній продукт в Україні. Випадок стався 10 травня, а тоді напередодні, нагадаю, Росія завдала ракетних ударів по Одесі. Росія напала, він відкрито підтримує свою владу. А якщо ми його не будемо слухати, то щось поміняється? Ні, ви просто його слухаєте і популяризуєте говно це. Я казаю, яке це заведення, що ви можете мені подивитися. Ви популяризуєте чоловіка, який підтримує вбивство України. Ми слухаємо це у себе, це наш день рождения. Слухайте в Росії це. Тобто я можу включити теж в машині відкрите вікно і ви скажете, що я... Ви можете поїхати і слухати в Росії. Ви можете поїхати і в Росії це слухати. Про причини та наслідки ось таких ситуацій говоритимемо сьогодні із Валентином Гладких, політологом, який завітав до нас у студію. Пане Валентине, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю, дякую за запрошення. Також з нами на зв'язку Коля Сірга, очільник культурних сил, поет, музикант, військовослужбовець. Вітаємо вас. І Андрій Ковальов. Вітаю вас, вітаю. Прес-офіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук. Він так само з нами на зв'язку. Панове, вітаємо вас обох. Пане слава Валентине. Україні, друзі! Героям слава. Слава! Пане Валентине, для початку, не просто, да, от у випадках, які ми описали, не просто навіть люди слухали музику російською мовою, так, пісні російською мовою. Тут йдеться саме навіть про тих виконавців, які відкрито підтримують війну проти України. Чому навіть ось такий аргумент не зупиняє людей? Тому що не діє принцип зворотнього зв'язку. Простіше кажучи, якщо ви граєте в гольф або вчитеся грати в гольф, от ви б'єте по цьому м'ячику, але не знаєте, чи ви влучили, чи ви не влучили, то ви ніколи не навчитеся, бо це не коригує вашу поведінку. Ви не простежуєте причинно-наслідкові зв'язки. Ну, між тим, як саме ви там вдарили, якого результату ви досягли. Тому ці от люди, вони просто не усвідомлюють, що є певний взаємозв'язок між тим, що вони роблять, і між тим, що відбувається. Але оскільки причинно-наслідкові зв'язки відтерміновані в часі, то у них в голові не складається ця цілісна картинка. Це один момент. Другий момент... А поясніть цей зв'язок одразу просто. Ні, так, а який зв'язок є очевидним, що Україна, от ми коли говоримо Україна як постколоніальна держава, держава, яка повстала на уламках імперії. В цьому немає нічого образливого, це просто констатація факту. Відповідно, має пройти певний процес емансипації. Емансипація в значенні звільнення. Що таке звільнення? Звільнення ж це ж не лише політичне, як отримання, наприклад, там державного суверенітету. Звільнення не лише економічне, як побудова економічної системи, яка буде незалежна і достатньо самодостатня, як би це там не тавтологічно не виглядало, від, наприклад, колишньої мітрополії. І це, зокрема, духовна емансипація, і це культурна емансипація.
Тобто і люди не усвідомлюють, що коли вони от, це слухаються чи споживають, давайте так це скажемо, бо може не лише про музику, то вони, по суті, споживають культурний продукт, який є механізмом певного також впливу з боку колишньої мітрополії. Причому не просто колишня мітрополія, яка нібито зараз є нейтральна, а колишня мітрополія, яка здійснює агресивну політику, спрямовану, по суті, на знищення держави, громадянином якої ти є. Причому чи дівчата ж до кінця також не зрозуміли, яка мета метрополії. Метрополія тут веде війну не для того, щоб поміняти прапори над Одеській міській раді, поставити триколор. Ні, для того, щоб її зґвалтувати, забрати її машини, заїхати в її квартири, а її відправити в Сибір. Вона думає, що ні, це окей, зараз прийдуть росіяни, ми всі разом будемо слухати руки вверх. Ні, не будемо слухати разом руки вверх. Тобто ми зазнаємо всі репресії, швидше за все взагалі тотального винищення. Причому симпатії до групи руки вверх чи там будь-які інші трешняка, він не буде визнаватися як, скажімо так, критерії для того, щоб потім когось прямувати в Сибір, а когось заселити в звільнену квартиру. Ні. Просто ти мені не подобаєшся, просто мені подобається твоя автівка, просто я хочу тебе зґвалтувати, просто я хочу забрати твою власність, заїхати в твою квартиру. Так це буде працювати. І коли ти будеш потім кричати, так я ж слухав руки вверх, пожалуйста, не забирайте квартиру і машину, ми ренчерогове, беушний, не забирайте у мене його. Заберуть. Так от до чого це все, власне кажучи, веду? Що люди не усвідомлюють всіх цих моментів. У них це різні площини. Тобто вона говорить, а якщо я припиню музику слухати, то що, війна припиниться? Ні, не припиниться. Ну, тобто це також правда. Але мова йде про те, що якщо вона припинить слухати цей трешня, то, відповідно, вона створить певні передумови для подальшої емансипації. І третій висновок – це поганий смак. Ну, чому люди хавають там, я не знаю, фастфуд? Ну, чому люди жируть якийсь дешевий якийсь алкоголь? Чи нюхають клей-момент із пакетів, я не знаю. Дуже, мабуть, кажуть, класно нюхати клей-момент і слухати Лепса або цього, як я називаю, руки вверх. Це хто вам таке каже? То в мене багатий життєвий досвід. Я, зрештою, народився і виріс там, де сходить сонце. І це не Японія. Бо сонце в Україні сходить в Луганській області. Тому як це відбувається, я мав можливість спостерігати неодноразово. Але якщо серйозно, ну це просто несмак. І це те, що ми споживаємо, характеризує нас. Тобто, і якщо люди не спроможні перетравити щось інше. Ну, а це не просто фастфуд, це музичний, не просто фастфуд, це, ну, я не знаю, це, як казав професор Преображенський, знову ж таки, посилаючись на зрозумілий пласт культури для них, радянської культури, що ці люди знаходяться на найнижчому щаблі розвитку. Пане Валентине, маємо зараз долучити нашого ще одного гостя. Олю, можна, да, можна вас запитаємо про те, зокрема, як музиканта, чому українці продовжують споживати, саме слово споживати оцей російський продукт, тим більше тих виконавців, які активно підтримують війну Росії проти України, ті, які заборонений в'їзд в Україну. Чому це досі продовжується? Але ж насправді маса чудового українського продукту, який можна слухати, яким насолоджуватися, якого останнім часом більше. Чому це продовжується? Колю. Слухайте, тут багато факторів є. Тому що захочеться піти через відчуття провини, що як ви можете це робити, а з іншої сторони ми розуміємо, що це нас. І ми тоді розуміємо по тому, як реагує суспільство, що потрібно ще додати для того, щоб воно переформувалося на певні його частини. Тому, звісно, дуже багато з'являється українського контенту зараз, і це дуже важливо. Там, де є кількість, там не завжди є якість. Але поступово кількість переходить в якість. Тому зараз дуже багато цього контенту і потрібні правильні провідники в цьому контенті, для того, щоб люди розуміли, особисто я не можу якісним контентом назвати ті ж «Руки вверх» чи «Лепса». Тобто можна обрати щось українське. А тому, що ви коли ви слухаєте пісню і слухаєте багато разів, ви її слухаєте в різних ситуаціях. І є в психології такий термін «якір». Ви створюєте ці якорі. І цей якор може пов'язаний бути з вашими спогадами, там, не знаю, перше кохання, перший танок і так далі. І іноді для людей недостатньо причин для того, щоб переписати цей якор, перебити цей присмак.
Тому хтось слухає такі пісні саме з цієї карти. Тому іноді потрібно там знаходити якусь альтернативу, схожу музику. Я вам скажу, що з точки зору якості музики, напевно, ну, руки вверх, це була якісна музика. Це була якісна попсова музика. Тому ну, ми розуміємо, там, знаєте, от нещодавно ми розмовляли там про там, такого персонажа, як Інстасамку. Тож є запит на таку музику, і ми розуміємо, що якщо цей запит є, ми просто забороняємо людям там це споживати, то вони будуть шукати, де це можна споживати так, щоб ніхто не побачив. Але якщо ми створюємо певну альтернативу і в цю альтернативу вселяємо в там важливі для нас цінності, важливі для нас вселення, які ми будемо виховувати цю аудиторію, яка потенційно споживає Інстасамку, то це може бути вихід, і цим займається частково культурні сили України. Ми знаходимо необхідні, називаємо це, ланки контенту, туди-туди все, необхідні ланки контенту, і починаємо створювати продукти, знаходити виконавців, які можуть закривати цю потребу, і закривати цю ланку. Окрім цього, ми працюємо безпосередньо з талановитими військовими, з талановитими воїнами. Ми знаходимо потужних воїнів, як митців, вздовж цієї лінії фронту, і допомагаємо їм зробити там конкретно здібний для загального, називаємо це, культурного рівня, шоу-бізнес. Рівень це поки що. У нас поки що є різниця між шоу-бізнесом і культурою. Конкретно здібний продукт для медійного ринку. І ми насправді вдячні за те, що робить культурний фронт. Але, пане Колю, ви самі сказали, що вони обирають самі, що слухати. Слухайте, будь ласка, але тоді, можливо, слухайте десь вдома, десь молодь каже на ничку, так? Даруйте за такий вислів. Слухайте, будь ласка, в себе десь, але ж не публічно, а потім ще й агресивно доводячи... Слухайте, дивіться, тут завжди потрібно, знаєш, шершеляфам. Шукаємо метаконтекст. Типа, навіщо вони слухають це публічно? Навіщо вони вступають в цей конфлікт? Це, напевно, це для них більш, ніж просто там російська музика, а це про якийсь їх там особистий стан. Десь їм не вистачає місця, де воно може самовиразитися. І тому ми просто розуміємо цю проблему по формулі і далі закриваємо цю проблему через, ну, намагаємося закрити без конфлікту. Ну, я кажу про наш підхід. Звісно, потрібно хтось інший використовує підхід, там, дати по обличчю і зашеймати, як це, на молодіжному сленгу. І той підхід працює, кожному своє. Тому я вважаю, що ну, типа, що залежить від нас, ну там особисто я та моя команда, ну вона не зможе пробігтися і всіх покарати, хто слухає російську музику. Але ми можемо зробити зі своєї сторони, ми можемо піднімати рівень української музики, піднімати рівень української культури, рівень її якості, і зробити так, щоб ну щоб це було стильно, і це було як то. Пошанно слухати українську музику, шукати, віднаходити в ній перлини, і сам процес пошуку цих перлин має доставляти задоволення. Тож ми це робимо різними інструментами. Колю, ми розуміємо, треба вас відпускати. От одне питання, якщо дозволите. Я знаю, що ви багато їздите по деокупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, так, ви спілкуєтеся з людьми, ви граєте музику. Як взагалі ви помітили, в них змінюються музичні вподобання, наприклад, після того, як вони побували в окупації? Можливо, на прикладі того ж самого Херсону? Ну, я вам скажу, що якщо не приносити альтернативу, то ну, мало що змінюється. Є люди більш свідомі, які самостійно починають шукати, починають замінювати там свої плейлісти, своє культурне оточення. А є люди, в яких є протест до того, що було до цього, до російської музики, до російської культури, але немає альтернативи, і вони, в них немає цього алгоритму пошуку. І через якийсь час вони починають, грубо кажучи, тут вони очертили, що це все ну, типу, погано. А потім серед поганого вони починають шукати щось менш погане. Тому ми, наприклад, там заходимо в Краматорську, ну, заходимо в Краматорську, там, в піцерію, в перерві між роботою, і слухаємо, грає російська музика, російська попса. Ми розуміємо, це є проблема. Ми зараз кажемо, ну, що ви таке слухаєте, і вони просто це виключать. Але ми підемо, вони знову включать. Тому ми приносимо просто інший плейліст і розказуємо про цих виконавців, показуємо, ну, типу, проводимо таку культурологічну роботу.
мотиваційного. І от ви пропонуєте альтернативу, це важливо зафіксувати, до слова, так? Звісно. Я пропоную цим займатися, займатися комплексно і системно. І змінювати цей мікропростір, вселюючи правильну музику в публічних місцях, там, не знаю, в маршрутку, здається, заборонили взагалі музику грати. Їй потрібно дозволити, але щоб грала певна музика, яка є українською, яка є сучасною, яка є якісною. Там супермаркети, там залізничні станції. Ми зараз з Укрзалізницею якраз створюємо плейліст там на 15-20 хвилин на момент того, як поїзд відбуває, і 15-20 хвилин перед тим, як прибуває. Хоча б кілька, назвіть треків наостанок, плейлісти, які обов'язково будуть у цьому плейлісті. Які будуть обов'язково в цьому плейлісті? Трек Саші Чемірова, Колі Сергій і Єрмака «Піхота». Це обов'язково, це must have. Той самий Саша Єрмак, який неймовірно талановитий, неймовірно влучний по своїй творчості з теперішнім часом. Там його «Дике поле», дуже мотивуюча, потужна пісня про український супротив, про український дух, про міфологему українського духу. Це там пісні Свята, також вона дуже, як то кажуть, тримає пульс, тримає руку на пульсі часу. Є багато крутих виконавців. Зрозуміло. У нас є окрема людина, яка займається складанням цих плейлістів. Макс Безодня. Безодня Мюзик – це один з найпопулярніших плейлістів в Spotify українських. Да. Зрозуміло. Він займається, він вишукує нову музику, сучасну українську, цікаву. Да, і запускає. Дякуємо, Коля, що долучилися. Розуміємо, треба вас відпускати. Коля Сірга, очільник культурних сил, поет, музикант і військовослужбовець, долучався до нашого ефіру. Отак, бачиш, купуєш квиток на Укрзалізниці, бонусом отримуєш українську якісну музику. З нами також Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук. Пане Андрію, а ви з чим пов'язуєте? Оті два випадки, які ми змалювали, які ми почули в ефірі. Ну так, ситуація була така зашквар. Гарна, назвемо, там сплилося насправді одразу багато моментів. В першому випадку один з учасників щонайменше конфлікту він вибачився. Дівчата повели з Одеси себе доволі агресивно, як на мене. Ви взагалі з чим це пов'язуєте? Як можливо з цим боротися, з цим явищем? І чи варто з ним боротися? Можливо, якусь альтернативу шукати боротьбі? Знаєте, важко щось додати після геніального Валентина Гладкова. Ми разом вчилися на філософському факультеті Київського університету, і Валентин там продовжує викладати, і він, як філософ, цілком правильно дав означення того, що відбувається. Постколоніальне суспільство, молодь, яка залежна від колоніальної культури, і відсутність причинно-наслідкових зв'язків. Ми з вами у студії, наприклад, проговорювали про існування такого фактору, чому ще досі українці ходять до Московського патріархату. Скільки ще має впасти ракет з благословіння патріарха Кирила, щоб люди перестали підтримувати Московський патріархат в Україні. І не тільки це стосується Московського патріархату, це також стосується і музики, це також стосується і спорту. Тобто ми повинні розуміти, що гібридна агресія Російської Федерації, вона відбувається і також не лише на лінії фронту, вона відбувається не лише через ракети чи шахеди, вона відбувається також і через так звану м'яку силу, через soft power. І м'якою силою є музика, м'якою силою є Московський патріархат, є культура, література, фільми. Все це є м'яка сила російської агресії. Про це треба відверто і щиро говорити. Через свої фільми Росія десятками років зомбувала українців міфологемами про те саме Побєдобєсія, про так звану спільну історію, про те, що ми єдиний народ. Ну, ми можемо згадати десятки серіалів і фільмів, які знімалися за російські гроші, через які проводилася конкретна російська міфологема для зомбування українців. Давайте згадаємо, як показувались українці у фільмах і серіалах останніх десятиліть. Це є злодій Куваті, такі потішні і сміхотворні. Ну, ми пам'ятаємо, українці. Там прапорщик Шматко, так, одразу згадується. Знову ж таки,
все-таки давайте згадаємо, а які фільми і серіали знімалися останні десятиліття в Російській Федерації? Це фільми, які прославляли російську зброю, російські перемоги, намагалися показати, яка ж цікава і захоплююча служба у Збройних силах Російської Федерації, згадаємо тих самих солдатів. І на превеликий жаль, коли не було контрпродукту, коли не було, скажімо, запобіжників для зупинення ось цієї культурної експансії, це проникало, і на превеликий жаль, наша молодь ставала жертвами, насамперед молодь, тому що молодь шукає чогось модного, чогось цікавого, кожен день чогось нового, і вони ставали жертвами цієї культурної експансії, і на превеликий жаль, не бачили причинно-наслідкових зв'язків. Вони не бачили, що це насправді інфікований продукт, про те, що це небезпечний продукт. Так само, повірте, і прихожани Московського патріархату не бачать причинно-наслідкових зв'язків їхньої підтримки Московського патріархату. Тим паче, коли їх щоденно дурять, що це не Московський патріархат, а це щось закамуфльоване. І в цій ситуації, насправді, наприклад, з кейсом, коли у Львові хлопці слухали музику публічно, це також і їхній вік, коли вони хочуть себе якось показати, прорекламувати, продемонструвати. Недарма ж вони полізли у бійку. Тут я погоджуюсь з Колею Сергою, що однозначно цим хлопцям, мабуть, не вистачало якось там визнання чи ще чогось. Але з іншого боку, дуже важливо, одразу після цього їм вручили повістки. Друзі, я хочу ще раз вас закликати сказати, як військовослужбовець Збройних сил. До речі, якраз так, якраз давайте про це поговоримо якраз. Пане Андрію, якраз про це хочеться поговорити. Збройні сили – це не репресії і не покарання. Служити у Збройних силах і боронити Україну – це привілей. Я хотів би, щоб нарешті це засвоїли наші глядачі і наші слухачі. Це засвоїли працівники Національної поліції, які... чи, наприклад, той хлопець, який погрожував їм повістками. Повістка і служба у Збройних силах України – це не покарання. І не потрібно, знову ж таки, про яку ми успішну мобілізацію можемо говорити і поповнення лав Сил оборони України, коли на екранах, коли в масовій культурі служба у Збройних силах чи в Силах оборони України сприймається як покарання. Це не покарання, ще раз повторюсь, це привілей боронити свою країну. І скажіть, будь ласка, для прикладу, мені чи там іншим офіцерам, як їм сприймати, коли до них, наприклад, на фронт та будь-куди надішлють якихось правопорушників, чи надішлють отакий, скажімо, протестних хлопців, для яких, які слухають російську музику, для яких Україна нічого не означає. Що з ними робити? Як мотивувати цих людей захищати Україну, захищати українську державу, якщо для цих людей теоретично, я кажу теоретично, Україна нічого не означає? Ось дуже проста відповідь. Тому, друзі, Збройні сили України чи Сили оборони України – це не покарання, це не в'язниця і не репресії. Якщо ці люди порушують закон, вони повинні відповідати за законом і повинні нести покарання. А Збройні сили України, Сили оборони України – це привілей. І знову ж таки, хочу побороти ще один міф. Збройні сили України, знаєте, тому що ми зараз дуже часто чуємо з екранів, що Збройні сили України, складається враження, що це якісь супермени, які прийдуть і переможуть, прийдуть і вирішать всі проблеми. Друзі, Збройні сили України і Сили оборони України – це ми всі, всі з вами, громадяни України. Це ваші сусіди, це ваші рідні. І коли ми говоримо, наприклад, про мобілізацію до лав Збройних сил України, де приходять такі самі українці, такі самі громадяни, як і ми, усі з вами, і перемогу роблять пересічні українці. Дякуємо, пане Андрію, за цю позицію. Пане Валентине, ви погоджуєтесь про те, що насправді повістка, от в випадку з львівською історією, що вона тут виступила ніби як покаранням їм, але водночас самі ж військовослужбовці, і пан Андрій підтверджує, що вони просять не робити повістку і службу в Збройних силах якимсь таким видом сатисфакції, бо насправді це справді привілей, це потрібно ще й заслужити, аби воювати за свою державу, аби відстоювати честь і гідність. І взагалі, чи в такому випадку армія може бути, і військо, воно може бути таким перевиховним чинником, так як от в Радянському Союзі казали, да, відправте його там в армію, хай послужить, перевоспитають. Слухайте, давайте не будемо ліцемірити. Сидіти в ленджровері у Львові значно краще, ніж танку під Бахмутом. І ці чуваки сидять у ленджровері у Львові. Це один момент. Другий момент. Повістка не є покаранням. Але в Україні діє правовий режим воєнного стану.
що передбачає, що всі військовозобов'язані мають перебувати на військовому обліку. У цих чортів, я не боюся цього слова, з усією відповідальністю заявляю. І можу обоснувати їм, якщо буде треба. Були і не львівські номери на тачки. Себто вони приїхали з іншого регіону. Відповідно, у мене просте запитання. Вони стали на військовий облік, у військомат, або у центр комплектації? От я стою на обліку. Пан Андрій, як, попри те, що на нього взагалі не розповсюджувалася мобілізація, як на науково-педагогічного працівника, служить взагалі в Збройних силах України. Нещодавно загинув один з наших студентів філософського факультету під Бахмутом. А ці персонажі звалили звідкись. Живуть у Львові, який вони вважають безпечним містом. І хочуть ще там нав'язувати щось бикувати, вибачте, за вислів. Я просто говорю зрозумілою для них мовою. Щоб було зрозуміло. Я їх прекрасно розумію. Я таких бачив безліч. Тому їм дають просто повістку для того, щоб вони звернулися до центру комплектації, так як це передбачено чинним законодавством, звірили свої дані. Чи вони стоять на обліку? Яка категорія обліку? Чи потрібні такі вояки Збройним силам, чи не потрібні? Безумовно. Я думаю, що їхня дерзость не завадила би. Я думаю, що якщо б він би так само боронив Україну, як він боронить своє право слухати Трешняк, то я думаю, що ми б вже вийшли на державний кордон міжнародно визнаний. Ми ж то говоримо, що поліція, вибачте, хизується тим, що вона дає їм повістки. Тобто це вони не просто дали, вони там у звіті. Ні, це, по-перше, поліція не дає повістки. Їм туди були запрошені представники центру комплектації і відповідно до чинного законодавства надали повістки. Повістки надають не тільки таким персонажам. Є, знову ж таки, чинне законодавство, яким передбачається процедура, як отримують повістки. Після чого, ми як громадяни, у нас є не тільки права, дехто підзабув це, але є обов'язки. І ці обов'язки треба виконувати. За невиконання обов'язків передбачена відповідальність. Тому давайте не будемо тут також гратися в цю гру, що, знаєте, а якщо я не відчуваю в собі потуги там піти в ЗСУ, то я туди типа не йду. Це не ти визначаєш. Це визначає спеціально підготовлені навчені люди, у яких є відповідні плани, які категорії, які військові спеціальності їм потрібні. Ніхто ж не говорить, що зараз їх заберуть і вони підуть служити. Та може такий треш дійсно не потрібен там. Але слухайте, в Збройних силах, точніше в силах оборони, є купа важливих справ. Нема, точніше, неважливих справ. Будуть розвозити навіть просто, я не знаю, якісь товари, грубо кажучи. В тилу навіть. Цю роботу також хтось повинен робити. Будуть малювати, я не знаю, якісь плакати чи ще щось, готувати до параду перемоги. Тому не треба думати, що зразу, якщо вам прийшла повістка, то ви вже опиняєтеся гарантовано в Бахмуті. Ні, не опиняєтеся. Насправді, в зоні бойових дій присутня мізерна частина всього складу від Збройних сил. Але повинні бути резерви, повинні бути тилові частини, є купа роботи, яку повинні виконувати хтось, люди. Розумієте, в чому справа? Тому я в цьому контексті не схильно розглядати, знаєте, що давайте там не будемо взагалі нікому давати повістку, бо це може бути сприйнято як покарання. Ні, давайте будемо дотримуватися чинного законодавства. Я кажу, приказка, коли не знаєш, як вчинити, чини так, як вимагає закон. І закон вимагав перевірити, чи стоять чуваки на інших номерах, які прибувають у Львові, на обліку відповідно військовому. Все, перевірили. До речі, з'явилися вони в військкомат, є інформація, ні? Де вони зараз, як їхня подальша доля склалася? Пан Андрій, а те, що він вибачився, я наостанок скажу, останній момент. Нічого він не вибачився, він і далі впевнений, що він правий. І затаїв собі тільки цю злобленість, і за першої ліпшої нагоди покаже своє справжнє нутро. Бо його просто нагнули. Він попустився, не вибачився. І таких треба попускати. Пане Андрію, от наскільки я розумію, ви говорили саме про те, коли поліція після таких інцидентів, вона саме підкреслює, що таким людям були вручені повістки. Я знайшов це повідомлення поліції Львівської області, і тут дійсно останнім абзацом прям підкреслюється, що після завершення усіх дій охоронцями правопорядку, водій та пасажири та їхні друзі отримали повістки від військових. Ви, напевно, говорили от саме про це, коли от у повідомленні про правопорушення і про те, що поліція звернула на це увагу і розібралася в інциденті, вони наприкінці додають, що ми вручили їм повістки. І оце вже складається таке враження після цього повідомлення, що от якраз поліція вважає, що оці повістки – це є як покарання за те, що вони отак зухвало себе вели. Тут я погоджуюсь з паном Валентином і підтверджую, що повістка – це не обов'язково автоматична мобілізація. Повістка – це також і запрошення до
центру комплектації ЦТК СП для уточнення персональних даних і з'ясування, чи людина взагалі перебуває на військовому обліку. Тому що, зокрема, ну я не знаю, не можу стверджувати, але я чув, що ось ці хлопці, які були в Range Rover, що вони дійсно з іншого регіону, що вони переселенці з окупованих територій, так? Угу. І дійсно потрібно перевірити, чи вони перебувають на військовому обліку, тому що ми повинні розуміти, що якщо ми змінюємо місце проживання чи місце перебування, ми повинні повідомлювати у найближчі ТЦК СП про оновлення своїх даних, так би мовити. І це полегшить роботу для подальшої мобілізації, або навпаки, наприклад, людина, наприклад, не підпадає під мобілізацію. Ми ж можемо теж розглядати такий варіант. Але, друзі, я читаю в соціальних мережах, читаю новини на різноманітних сайтах, там, наприклад, там хтось в стані алкогольного сп'яніння вчинив ДТП. І я читаю реакцію людей, які пишуть, дайте йому повістку, відправте його на фронт. І я про це говорив, що, друзі, служба у силах оборони України – це не покарання, це привілей. І якщо людина вчинила злочин, вона має відповідати за законом. І те, що стосується, дійсно, погоджуюсь з паном Валентином, дійсно, варто перевіряти у цих людей, чи дійсно вони перебувають на військовому обліку. І взагалі повинно виникати питання, чи хлопці там, скажімо, взагалі цікаво. Ну, хлопці не пішли, скажімо, добровольцями у перші дні повномасштабної агресії. Хоча ми так розуміємо, що їхньому дому, їхньому рідному місту загрожувала окупація, ймовірно, їхнє рідне місто окуповане. Тому дійсно потрібно поцікавитися взагалі мотивацією цих хлопців. Але, ну ж таки, закликаю поліцію чи інші органи, чи навіть громадян не кричати, що відправте їх там на фронт чи щось. От ви знаєте, ви дуже правильно підкреслили, коли сказали про совєтську армію чи російську армію, так? Чи білоруську, наприклад, армію. Вони багато десятиліть використовувалися білоруською, російською чи совєтською владою як спосіб репресії, як спосіб перевиховання. В Російській імперії так само війська використовували з метою покарання. Знову ж таки, одним з різновидів покарання репресії щодо Тараса Шевченка, наприклад, в армії Російської імперії було його відправлення у рекрути, так зване. І там дійсно використовували армію як репресивну машину. Якщо ми хочемо, щоб Збройні сили України воювали за Україну, воювали за незалежність, воювали за територіальну цілісність, ми повинні змінити свій кут зору на Збройні сили. Збройні сили України – це наші захисники, це гарант нашої безпеки і збереження незалежності, а не репресивний орган. Я думаю, що для цих хлопців, скажімо, ну навіть за порушення громадського порядку, за хуліганство могли загрожувати, наприклад, виправні роботи, скажімо, якби вони у Львові підмітали вулиці, це вже навіть було набагато корисніше, не потрібно когось спробувати лякати Збройними силами України. З паном Валентином погоджуюсь на 1000%. Дякуємо, пане Андрію. Давайте ще долучимо і почуємо думку мовного омбудсмена Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо. Говоримо про, зокрема, про ці два прецеденти, які сталися, чи інциденти, бо їх насправді було і до цього достатньо, які сталися у Львові і Одесі, де спершу молодики, потім дівчата слухали гучну музику заборонених для в'їзду в Україну російських виконавців, які активно підтримують російську агресію. Щодо нас, ви як посадовець, ви в чому бачите тут передусім конфлікт, як взагалі отакі от інциденти найкраще, найбільш м'яко розв'язувати? Чи не потрібно м'яко, а потрібно насправді там рубати з плеча? Поділіться своєю думкою. Дякую вам. Дякую вам за інтерес до цього питання. Насправді хочу сказати, що треба, напевно, розв'язувати не тільки проблеми, які виникли після пожежі, але й бути готовими до того, щоб активно пропагувати українську культуру, духовність, захищати українську мову на всіх фронтах, на всій території України. Тому, власне, я кажу за те, що незалежно від того, чи це Львів, чи це Миколаїв, чи це Харків, повинно працювати законодавство, повинні працювати активно органи влади і місцевого самоврядування з тим, щоб контролювати процес власне реалізації державної політики. І мовної, і освітньої, і культурної, і безпекової в тому числі.
Я дивлюся на ці ситуації як на своєрідний зріз того покоління, яке народилося в роки української незалежності. А хочу нагадати, що в роки української незалежності було 10 спроб написати мовний закон. Незважаючи на те, що мовний закон був 89-го року, але мова освітнього процесу в ці роки була в різних куточках України різною. І тільки останні 5 років якраз говорять про обов'язковість застосування української мови в освітньому процесі. Але у нас були проблеми буквально ще декілька років тому і на центральних телеканалах, і на радіо, і достатня кількість українських виконавців українського походження гастролювала в Росії, незважаючи на те, що війна почалася в 2014 році. Але треба вирішувати питання точково, скажімо, що стосується Львова. З дня на день повинна бути затверджена міська мовна програма. Ми тісно співпрацюємо з міським головою. Є величезна кількість і найбільша в Україні локація з опанування української мови. Це і мовні курси, і розмовні клуби. І я сподіваюся, що ті пропозиції, які були подані моїми колегами-освітянами, вони торкатимуться усіх сфер суспільного життя. Аналогічна ситуація у нас стосується Одеси. Там, до речі, своєрідний мовний хаос, бо справді на рівні міста є величезні тектонічні порушення чи не в усіх сферах. І я кажу і про сферу обслуговування, і зовнішню рекламу. Були запитання і до тексту гімну міста Одеси, і до депутатів ми проводимо заходи державного контролю по Одеській міській раді. Насправді там немає розуміння, що робити з українською культурою. За виключенням, власне, окремих ініціатив, громадських організацій, наукових установ, освітніх закладів, які все-таки сприяють тому. Тому я думаю, що питання державної мовної політики на часі, воно перезріло. Повинна бути державна мовна програма і вона повинна суворо контролюватися. В умовах воєнного стану закон про мову – один із ключових документів, який повинен бути максимально підтриманий. Тому всі речі, які обговорюються з вами, я їх абсолютно підтримую. Вважаю, що повістки до Збройних сил України – це не покарання, але разом із тим треба активно пропагувати і престижність служби Збройних сил України у підрозділах територіальної оборони, так само, як і безліч інших заходів, які, так би мовити, на часі. Пане Валентине, ви на словах пана Тараса про мовний закон маєте що сказати, бо бачу, що ви дуже яскраво реагували. І пан Андрій теж тягне руку. Давайте по хвилинці реакції для кожного. Пане Валентин. Слухайте, мені є що сказати про закон України, про особливості застосування української мови, за особливості функціонування української мови як державної, здається, так називається. Насправді він відсотків на 70 є компіляцією вже чинних законів України. Тому насправді добре, що цей закон виник як якась збірка документів під однією обкладинкою. Це вже великий крок вперед. Але значна частина його норм функціонували і до того. Просто були частини законів про освіту, частини законів про телерадіомовлення, частини законів про інші сфери діяльності. Ну, але добре, окей, я повністю підтримую, погоджуюся, що маємо дотримуватися. Все, тут крапка, нема про що говорити. Пан Андрію. Я хочу звернути вашу увагу, подивіться на кейси, що відбувається у Російській Федерації. У Російській Федерації за публічне виконання української музики людей арештовують і звинувачують, зокрема, у таких, ну, у них є такі закони, новели, наприклад, там про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Чому? Логіка російських окупантів така. Якщо десь публічно виконується українська музика, то це вже своєрідна українська пропаганда. Але в нас в Україні такого відчуття немає, що коли виконується російська музика, що це російська пропаганда. Ви собі можете уявити, щоб під час Другої світової війни, скажімо, на Красній площі у Москві, чи, скажімо, у центрі Лондона, який бомбардували німці, хтось вирішив би публічно виконувати німецькі марші. Або навіть там просто співати пісні Марлен Дітріх. Ні, такого просто не було. І це має дійсно прирівнюватись до російської пропаганди на території України, якщо це дійсно публічно виконується, тим паче ці виконавці підтримують російську збройну агресію. Саме так це повинно тлумачитися. І саме така повинна бути реакція, як на пропагандистів. І молоді потрібно пояснювати, якщо ви це робите публічно, то ви пропагандисти. І ще одне, знаєте, теж у сфері російської гібридної агресії. Я вже говорив про те, що не може бути спорт, музика,
церква, культура поза політикою. Те саме стосується і політики історичної пам'яті. Мене як захисника дуже дивує позиція київської міської влади, коли в центрі Києва залишаються російські окупаційні пам'ятники, коли на бульварі Тараса Шевченка далі стоїть пам'ятник російському воєначальнику і окупанту Ніколаю Щорсу. Що це? Це якась спроба дочекатися російських окупантів? Я не можу зрозуміти. Ви можете собі уявити у центрі українського міста пам'ятник Гіві чи Моторолі? Чи будь-якому іншому символу російської агресії? Тому, говорячи про російських пропагандистів, ми повинні також активно реагувати на ось такі прояви російської, а це, до речі, російська військова окупаційна історія. Тому, друзі, також закликаю відкрити знову дискусію про наявність оцих окупаційних маркерів на території України. А я би додала, насправді, не лише про заборону на території Російської Федерації виконання українського, ба більше, вони ж змушують виконувати російське їм депортованих дітей, наших військовополонених. І ми маємо масу прикладів і масу зізнань уже звільнених, уже порятованих українців про ці приклади. Пане Тарасе, а можна тоді, чи варто справді от якось так врегулювати законодавчу заборону на виконання, не знаю, чи всього російського, але принаймні такого тригерного в Україні? Ну, насправді законодавство дозволяє, і воно переслідує тих, хто поширює або російську музику, і тим паче пропагує її в відкритих джерел. Це все є, але питання контролю. Тому такі випадки, які трапляються чи то у Львові, чи то в Одесі, якраз говорять про недостатність контролю за застосування в публічній сфері, в тому числі в громадському транспорті, на вулиці тощо, пісень заборонених російських виконавців і так далі. А разом із тих, хто і підтримував повномасштабне вторгнення або російську агресію, починаючи з 2014 року. Законодавства вистачає абсолютно. Але з паном Андрієм я абсолютно погоджуюся, я досі не розумію, як в українській столиці досі залишаються або не перейменовані вулиці, як залишаються такі пам'ятники, як Щорсу. Здавалося б, уже стільки, скільки на ньому написано, вже абсолютно достатньо для того, щоб комусь у київській міській владі стало нарешті соромно. Буквально ще рік тому ми бачили конфлікти в окремих школах Києва із застосуванням недержавної мови. Були конфлікти, коли учителі застосовували фізичну силу по відношенню до своїх учнів. Буквально на попередньому з вами ефірі виступав Олег Скрипка, лідер гурту ВВ, розповідав про те, що його дитина зазнала булінгу в одній з київських шкіл за українську мову. І ці та багато інших прикладів, вони якраз говорять про відсутність системного контролю за застосуванням законодавства в різних сферах суспільного життя на території України. Вибачте, якщо таке відбувається в Києві, то що ми тоді будемо говорити за провінцію, за південну чи за східну? Я думаю, що і ваш ефір, він якраз сприятиме тому, щоб дехто із можновладців, які перебувають на своїх посадах, особливо звернули увагу і посилили контроль за дотриманням законодавства. Дякуємо. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, був з нами в ефірі. Надзвичайно вдячний. Пане Олександре, буквально 10 секунд. Мова йде про публічне виконання. І за це дійсно передбачена відповідальність і є певні регулятивні норми. Ніхто не говорить про ваше приватне. Можете у себе вдома, в наушниках, в автівці. Ну, якщо вам подобається споживати лайно, це ваше суверенне священне право. Але, будь ласка, позбавте мене необхідності спостерігати за цим процесом. Зрозуміло. Я не хочу чути весь цей трешняк. Зрозуміло вашу думку. Давайте ще трошки додамо інформації, поговоримо про конкретні цифри, які підтверджують тенденцію. От навіть через 15 місяців після повномасштабного вторгнення Росії музика країни-агресорки періодично таки потрапляє навіть в топ-рейтингів на стрімінгових сервісах, зокрема Apple Music та Spotify. А це означає, що українці усвідомлено слухають пісні російських виконавців і навіть спонсорують напряму країну-окупанта. Адже за кожне прослуховування пісні на цих сервісах російський артист отримує там певну монетизацію. Експерти стверджують, за мільйон прослуховувань пісні артист може отримати від 3 до 8 тисяч доларів. Із них він, звісно, заплатить податки своїй державі. А з цих податків Росія фінансує армію, яка прийшла вбивати українців. Так само схема і щодо відео росіян на YouTube. А їхній контент також досі часто потрапляє в тренди в Україні.
Попри агресію Росії, майже третина українців продовжують слухати пісні російських виконавців. Про це свідчать результати опитування, проведеного дослідницькою компанією Gradus Research. Водночас майже половина опитаних громадян, а саме 45%, відмовилися повністю від російської музики. Близько чверті респондентів слухають контент із Російської Федерації, але значно менше, ніж раніше. Ще 20% людей стверджують, що не слухали російську музику і до війни, а 7% опитаних слухають у тому ж обсязі. Дослідження було проведено наприкінці квітня. Загалом опитано 1000 людей. Панове, 30% українців досі продовжують слухати російське. Попри те, що війна, попри те, що в Одесу прилетіло, дівчата продовжують слухати і ще й кричать про це агресивно, що мають право. Пане Валентине, оця від 30%, вони про що говорять? І є очікування, що ці цифри таки підуть на спад? По-перше, ви вжили там слово «усвідомлено» продовжують слухати російську музику. Я б хотів зробити маленьке уточнення. Не нас. Завжди усвідомлено. Угу. Тому що насправді, якщо ми говоримо про ці музичні сервіси, то вони рекомендують вам музику відповідно до ваших уподобань. І не тільки ваших, а і тієї спільноти, до якої ви приналежите. Да, оце big data так звані. Тому, коли я не слухаю російську музику, абсолютно, але я живу у місті Київ, я є українцем, ну, тобто на мене в них є достатньо великий, да, обсяг моїх уподобань, то коли я виходжу на пробіжку, наприклад, і біжу, да, то мені відповідно рекомендації може залітати і російська ця гідота. Тому що люди, які живуть разом зі мною, які відповідають таким же самим критеріям, слухають це, як це сказати, лайно, ну лайно, воно і є лайно. Тому і мене, по суті, цей сервіс примушує. Да, думаю, що якщо це лайно подобається багатьом людям на цій території, то відповідно воно сподобається мені. Далі ситуація працює наступним чином. Залежить від того, наскільки швидко я біжу. Ну, якщо я біжу недостатньо швидко, і я можу встати, просто перегорнути або поміняти. Якщо мені не до того, то я її слухаю. Після чого цей сервіс ставить плюс один, да? Тобто ще один прослухав. І так воно набирає популярності. Тобто тут є питання не лише до тих, хто слухає, але й до того, як працюють алгоритми. Чому досі рекомендують саме музику з цього регіону? Чому мені, умовно кажучи, не рекомендують польську музику або там, я знаю, арабську музику? Питання так. Рекомендують саме це. Я відповідь вам зараз сказав. Тобто це один момент. Щодо монетизації. Наскільки я знаю, Ютуб не монетизує більше, ну, російські ці аккаунти. Тобто хоча б цим легше, але багато хто знаходить способи, як це обійти. Ну, чи будуть українці слухати? Будуть слухати. Ну, з цим просто треба змиритися. Ну, тобто люди курять, люди бухають, люди нюхають клей, люди перевищують швидкість, люди порушують правила дорожнього руху, ну, займаються сексом без запобіжників, да, для безпеки. Багато роблять дурні. Ну, тобто, чи можна цьому запобігти? Так, на цій ниві треба працювати. От і я, і Андрій на цій ниві достатньо багато і плідно намагалися працювати. Тому я це сприймаю особисто, бо це свідчення моєї неефективності. Mm-hmm. Розумієте? Поки це все відбувається, це означає, що я поки що безпорадний і десь не зміг достукатися до когось. Але це є нормальним. Я усвідомлюю, що, ну, все одно хтось знайдеться, який буде слухати, бо йому це впадає, і у нього рівень культури не дозволяє споживати щось інше. Ну, я без претензій, я також не є дуже високоосвічена в музичному плані людини. Мої музичні смаки також є достатньо примітивними. Ну, але, слухайте, от те, що говорили, знайти альтернативу. Слухайте, знайти альтернативу музиці, яка є вторинною, а вона є вторинною. Нічого оригінального, за рідкісним виключенням, і, до речі, там не прозвучали ці групи і, ну, ці проекти, абсолютно вторинні. Тобто це все вкрадені мелодії, вкрадені тексти, переспівування, на жаль, вже дуже, досить мало часу залишилося. Пане Андрію, наостанок буквально хвилинку. От ми говорили про те, що так оплачують самі українці, зокрема, і ті боєприпаси, і ті ракети, які летять на Україну. Дехто скаже, можливо, я не знав про це. Слухайте, ну як хвилина, як ідея? Можна, наприклад, не знаю, от як ви вважаєте, уламки взяти від ракети, встановити на Майдані і написати, що ця ракета коштує стільки-то грошей. От, наприклад, якщо там, не знаю, там 10 тисяч людей там скачає собі цю пісню, чи там 100 тисяч, мільйон, не знаю. Оце буде коштувати вартість цієї ракети. Бо інакше, як ще пояснити? Бо я впевнений, що якщо підійти до людей на вулиці і запитати, от у вас там скачана якась Spotify музика, вони скажуть, а я не знав, що це оплачується і що на ці гроші проти мене виведеться війна. Вони брешуть, все вони прекрасно знають.
альтернативу, ну, даруйте, альтернативу лайну є тільки лайно. Для чого пропонувати людям таку альтернативу? Це шлях в нікуди. Що стосується пропаганди чи правильної реклами, так людей потрібно інформувати. Слухаєш, дивишся російське, фінансуєш російський тероризм. Все дуже просто. В ефірі телеканалу «Рада», в ефірі марафону має бути реклама. Прилетіло, даруйте, кривава вбивча російська ракета в українське місто. І ви повинні слухати російську музику, ви профінансували цей терористичний акт. Тому що це правда. Правду сказав Валентин, YouTube уже не фінансує російські акаунти, хоча вони намагаються реєструватися нібито як акаунти з інших країн і тепер отримують гроші. Але з іншого боку, на Spotify, на Apple Music має бути конкретна реклама. Зрозуміло. Слухаєш російське, фінансуєш російський тероризм. Тому що Spotify і Apple Music далі платять російським виконавцям гроші. Панове, дуже цікава тема. Хотілося б більше поговорити. На жаль, обмежені сьогодні в часі. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук, був із нами, а в студію. А в студії ми ще поговоримо буквально хвилиночку, дві з паном Валентином Гладких. Пане Валентине, де шукати відповіді? Ну так, ми тут доволі емоційно поговорили, насправді емоційну тему. От Олексій запитав у пана Андрія, чи працюватимуть отакі от прикладні варіанти, що встановлюємо на Майдані Незалежності, чи на будь-яких інших, можливо, на всіх майданах України потрібно встановити от саме такі от показові, наглядні, очевидні речі. Ракета, уламок ракети, на ній напис, що от стільки ваших переглядів на Spotify чи там на Apple Music, вони спричинили те, що Росія могла собі дозволити купити цю зброю або виробити її і влучити, вбити стільки-то українців. Це працюватиме? Ні. Є такий феномен, ну, в теорії ігор і в поведінковій економіці, який називається парадокс безквиткового пасажира, ну, безбілетного пасажира. В чому його смисл? Що коли суб'єкт вважає свій внесок в загальну справу незначущим, то він зазвичай не переймається тим, чи зробив він цей внесок, чи не зробив він цей внесок. Тому кожен, в принципі, усвідомлює, що... Оце, знаєте, це риторика про те, що а що ми можемо змінити? Мільйон людей говорить, а що ми можемо змінити? І не усвідомлює, що саме кожен цього мільйону говорить, що я не можу нічого змінити, і складається в цю величезну кількість, яка могла б змінити. Тому, ну, я серйозно повторюся, це не, ну, не буде це швидко і просто, і... Це повільний буде дуже процес оцієї культурної, духовної емансипації. А ті, хто буде хоче слухати, ну, це все, знайдуть мільйони прикладів. Знову ж таки, є такі феномени, як цих от когнітивних викривлень, які називаються добровільна сліпота. Ну, коли людина просто не хоче помічати якихось наслідків або аспектів своєї діяльності. Або дисонуюча когніція, це коли людина помічає лише ту інформацію, яка підтверджує його або її погляди. Тому то вони зараз мене послухають, остання репліка. Вони зараз мене послухають і скажуть, о, Гладкий сказав, що мій внесок загалом в російські ракети мізерний, то буду і далі робити цей внесок, це нічого не змінює. І єдине, що мені лишається, сподіватися на карму. Що ті, хто це робить, вони зрештою цей, що сіють, то і будуть потім, зрештою, збирати. Дякуємо, пане Валентине. На жаль, обмежені в часі сьогодні. Дякую, що завітали до нас у студію. Валентин Гладких, політолог, допомагав розбиратися у такій резонансній та складній темі. Ну, а ми рухаємося далі. Ми рухаємося далі, так. Отже, поговоримо сьогодні трохи про те, як злочинці, які ведуть проти нас війну, будуть притягнуті до відповідальності. От, наприклад, Путін вже обрав шлях катастрофи і опинився сам на сам на цьому шляху. І агресора просто необхідно покарати, і для цього потрібен трибунал. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час вручення йому та українському народові нагороду Карла Великого у німецькому Аахені. Глава держави розповів, що з Путіним намагалися домовитись, але це виявилося неможливим. Провели години, реальні години в розмовах із Путіним, намагаючись відвернути цю сучасну катастрофу. Але Путін обрав катастрофу. Він один. І зараз усі розуміють те, що розуміємо ми. Путін і є катастрофа. Це й відповідь. Путін і є агресія, і він не хоче для себе і свого народу іншого. Його формулою стала смерть.
Як з нею говорити, поясніть мені. Той, хто приніс смерть, той, хто став на шлях геноциду, той, хто хоче знищити нас, той, хто хоче знищити Європу, яку ми цінуємо, має просити пощади. І тоді буде наша відповідь. Трибунал. З нами на зв'язку Роман Єділєв, юрист міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, вітаємо вас. Отже, пропозиція покарати вище політичне військове керівництво Росії за розв'язану війну проти України. Таке завдання спеціального міжнародного трибуналу. Давайте поговоримо про те, скільки країн уже приєдналося до України на цьому треку, наскільки ведеться ефективною, і вона вам видається ефективною, можливо, ні, ця робота. На якому етапі ми і що у нас ще попереду? Будьте ласкаві. Ну, тут складно говорити, скільки держав висловлюють підтримку. Ми можемо говорити, скільки держав беруть активну участь у створенні цього спеціального трибуналу щодо агресії проти України. Тут число більш-менш визначене. Це 37 держав, країн, які входять до так званої core group, так, основної групи, члени якої активно працюють над створенням цього трибуналу. Загалом же ж ідею трибуналу підтримує значна більша кількість держав, просто що вони не беруть безпосередньої участі в цьому обговоренні. Мені здається, що от та кількість держав, яка є сьогодні, це доволі влучна і вдала кількість, яку можна збільшити там до 45-50 держав, але не більше. Тому що ви ж знаєте, що чим більше учасників беруть участь в обговоренні, тим складніше дійти якогось остаточного рішення. І от нам важливо, щоб напрацювання цієї основної групи врешті-решт були оформлені у якійсь конкретній пропозиції щодо створення спеціального трибуналу. І вже далі ми будемо працювати, щоб оця пропозиція була підтримана якомога більшою кількістю держав. Бо на даний момент немає сумнівів в ефективності тієї роботи, яку проводить Міністерство закордонних справ України, Офіс президента, Офіс генерального прокурора. Ми впевнені на даний момент, що спеціальний трибунал буде створений. Питання лише в тому, в якому вигляді він буде створений, і тут перед Україною стоїть величезне і дуже складне завдання – забезпечити і ефективність роботи цього трибуналу, і широку міжнародну підтримку. Тому що найбільш ефективним трибунал буде, звичайно, міжнародний, створений під егідою чи за сприяння Організації Об'єднаних Націй. Менш ефективним буде трибунал, створений під егідою Ради Європи чи Європейського Союзу. Виникають питання щодо ефективності гібридного трибуналу, так, ця ідея теж обговорюється, але в будь-якому випадку наше ж основне завдання – створити цей трибунал, і щоб він потім зміг притягнути Путіна і вище військово-політичне керівництво Пане до відповідальності. Романе, от про це якраз питання. А чи є в Україні вже сформований перелік людей, яких ми, як країна, бажаємо бачити на лаві підсудних? Розуміємо, що ми хотіли б там і пропагандистів туди, там, і усіляких там навіть чиновників там другої ланки. Втім, найімовірніше, кого, ну, якщо реально дивитися, кого можна хоча б подати на розгляд, як людину, яка має опинитися на лаві підсудних поруч із Путіним? На даний момент ми можемо говорити про приблизно 25-30 осіб, які входять до складу Ради безпеки Російської Федерації і які голосували за надання
дозволу Путіну застосувати збройні сили Російської Федерації на території України. Тобто ми беремо всіх учасників того засідання, яке транслювалося там наживо чи у записі, нас це вже не цікавить, і дивимося, хто що висловлював, хто взагалі брав участь в цьому засіданні. Бо я впевнений, там рішення було прийнято одноголосно, і щодо цих осіб немає сумнівів в тому, що вони можуть бути і повинні бути притягнені до відповідальності цим трибуналом. Також давайте не забувати, що це має бути пан Лукашенко, який дозволив, щоб з території Республіки Білорусь було здійснено напад на територію України, що також є актом агресії з боку Республіки Білорусь і злочином агресії з боку президента Лукашенка, чи самопроголошеного президента Лукашенка, давайте не забувати і про це. Плюс, можливо, ще кілька осіб, там міністр оборони Республіки Білорусь і так далі. З літа цього року почне працювати спеціальний центр з розслідування злочину агресії. І там вже будуть визначатися і більше. Зрозуміло. Дякуємо, пане Романе. На жаль, ми обмежені в часі. Наступного разу обіцяємо поговоримо про це довше. Роман Єділєв, юрист міжнародних, доцент кафедри міжнародного права Національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами. Говорили про військовий трибунал. Ну а наш ефір триває. Залишайтеся із нами.